будемо мати скайп із Італією, з такою чудовою країною, тому що 23-річна українка, львів'янка Катерина Гринюх увійшла в трійку фіналістів знаменитого кулінарного шоу талантів «Мастер-шеф» в Італії, уявляєте? І зараз маємо з нею зв'язок. Катя, добрий ранок. Доброго ранку, Яна. Рада тебе бачити. Отже, розкажи, як взагалі от ти прийшла до такої ідеї взяти участь в кулінарному шоу? Взаємно, Анки. Мені також дуже приємно бачити тебе. До того шоу я війшла, можна сказати, не сама. Мені допоміг мій чоловік, з яким я одружилась тут в Італії. Він завжди бачив мій талант. Якщо насправді я дуже так, можна сказати, встидалась війти в таку велику програму в іншій зовсім країні, де я є тільки 2 роки тут. Дякуючи йому, я війшла в цю програму, але потім помаленьку я змогла війти також в фінал. Ти взагалі завжди любила готувати? Хто прищепив тобі таку любов до кулінарії? Любов до кулінарії, я думаю, я взяла від моєї мами, так як у нас була велика сім'я, і вона мусила завжди готувати. Я їй часто допомагала, і я часто відбирала залишатись на кухні, чи йти, наприклад, прибирати, чи допомагати щось татові по господарству. Ну, розкажи тоді про участь в кулінарному шоу. Там, мабуть, високі вимоги були. От чим ти дивувала, на твою думку, що найбільше сподобалося? Вимоги насправді є дуже-дуже високі. Я завжди старалась поєднувати 2 країни. В мої блюда я завжди старалась залишати кусочок, я так завжди їм розказувала, кусочок мого серця, яке є в Україні, і кусочок мого серця, яке є тут в Італії. І я думаю, оце наших суддів надихало найбільше, що я змогла поєднати 2 країни. Розкажи загалом, яка твоя є коронна страва? От що ти найбільше любиш готувати? Я думаю, я полюбила тут готувати рис і всі морепродукти. Але в загальному я дуже-дуже люблю всі продукти, які нам дає ліс. Я виросла дякуючи лісу, ліс був моїм хлібом, і зараз я стараюсь завжди залишити кусочок лісу в моїх блюдах. Ну, загалом ми ось дивилися твої фотографії в Фейсбуці. Насправді все було так емоційно, цікаво. Мабуть, ну, в такому шоу є момент якийсь теж і суперництва. Як от інші учасники, які італійцями, ставилися до тебе? Чи ти знайшла друзів на такому шоу? Дякуючи Богу, італійці до мене ставились дуже добре, тому що я так думаю, я завжди хотіла залишитись сама собою, такою, як мене бачать інші, такою, як я виросла. І я думаю, що то мені допомогло знайти друзів і залишитися з хорошими стосунками разом зі всіма учасниками. Ну, ти будеш продовжувати. Ще розкажи, ти війшла в трійку, а чи вдалося перемогти? На жаль, мені не вдалося перемогти, я взяла 2-е місце. Але я думаю, що для мене вже є дуже велика така радість. І я думаю, це 2-е місце, воно мені навпаки, воно мені буде допомагати йти, здобути те 1-е місце в житті. І мені дасть змогу, я так думаю, не здаватися. А ти би взяла участь в українському ось такому подібному шоу, якби тобі запропонували? Думаю, що так. Мені, я так завжди кажу, головне, щоб було зв'язане все з кухнею. Оскільки кухня зараз залишилась, так як моя єдина дорога, де я хочу йти, не хочу залишати цю дорогу, і якщо мені хтось запропонує щось брати участь в якомусь шоу, пов'язане з кухнею, я буду тільки рада. А будеш далі, до речі, продовжувати справді готувати? Ти плануєш працювати в ресторані, можливо?
Так, я планую зараз працювати в ресторані на високому рівні. Маю надію, що мені дадуть змогу війти в один ресторан з зіркою Мішлену, яку я так хочу її здобути. Знаю, що потрібно багато працювати, бо тому що зірки Мішлену – то є дуже така велика нагорода. І так, зараз буду шукати якусь роботу. Маю надію, що судді наші, вони всі в нас були зірками Мішлену, що хтось з них візьме мене до себе в ресторан. Я бажаю, щоб так і сталося. Бажаю тобі успіху в цій справі, щоб ми про тебе ще не раз почули. От і приїжджай в Україну, приходь до нас сюди вже вживу на програму. Добре, дуже вам дякую. Звісно, що приїду і маю надію, що зможу щось приготувати для вас. Дякую, дякую. Приємно поспілкуватися. Нагадаю, що ми говорили із Катериною Гринюх, яка стала фіналісткою кулінарного конкурсу в Італії.